Привіт, друзі! І я з Малишом, тобто є Малиш, ми з Малишом сьогодні вирішили піти ще у ліс під вечір. Тепер вже 10 по 4. І ми зайшли на наші місця, це наша друга територія. Ми зайшли на наші площадки і я знайшов першого грибика. Моя бабка десь півчаса назад, вона прийшла з лісу і вона також знайшла там 5 чи 6 грибочків. В інстаграмі я викладу фотографію, які вони паровані, от по два росли. Я знайшов одиночного грибика. Подивіться, якого. Красивий, з дирочкою ось такий. Ну, все рівно дуже приємно знайти. Запах грибів тепер дуже нагадує сироїшки гливи. Ну і такий запах, коли починаються піпеньки, опеньки. Бабка знайшла декілька опеньків. Люди вже в селі говорять, що в декотрих місцях, десь є де мочера, вже починаються опеньки. І я думаю, що ближайшим часом ми підемо і по них. Так що, друзі, ми починаємо наші пошуки грибів. У нас є 2 години до заходу сонця. Тому, друзі, приємного вам перегляду. Готуйте чайок і ми починаємо. Друзі, подивіться на оцю красоту. Я прийшовши ось сюди навкруги, ми обійшли з Малишом і побачили от таку красоту, отакого шикарного грибика. Подивіться, який він няшний, який він великий, сочний. На ньому листочок наверху. Він темний-темний. Яка у нього аж чорна, фіолетова переливається шапка. Це самий чистий гриб. І самий великий на даний момент, який ми змогли знайти. Надіюся, нам усміхнеться удача, і ми сьогодні ще знайдемо декілька грибиків. Тому що люди тепер не дуже ходять, тому що їх нема. Ну, бабка коли сьогодні зранку пішла, і вона перша прийшла, знайшла декілька грибиків, вона у мені пробудила велике бажання пробігтися по лісі. Тому, друзі, ось таку красоту. Йдемо далі шукати. Під яличкою я побачив обгриженого трошки зламаною ніжкою грибочка. Його добре підгризли. Бачите, таракашки, мишки. І лишилася тільки шапочка від нього. Давайте ми подивимося, чи він чистий. Ну, бачите, ось ці дирочки у самому грибові. Це не завжди черв'яки. Є така мушка, яка прогризає дирочки просто, і тому вони виглядають так, якби вони були червиві. На самому ділі це не червиві. Так що, друзі, буває, треба подивитися і перевірити, чи то черв'ячки. Якщо черв'ячки, вони будуть там повзати. А якщо не черв'ячки, а просто дирочки, значить це просто мушка така, так як мілька. Це вони прогризають. Недалеко від того грибика, якого ми попереднього знайшли, я побачив ще одного грибика. У корчиках, попри саму стежку. Ну, це вже хорошенький такий, чистенький. Дуже гарний. Поки що нам везе, і ми знаходимо їх. Тут ми бачимо, що є от зонтики, вони теж їстивні, там і там. Ну, ми їх не беремо, ми беремо тільки грибики. Тому йдемо чистити і продовжуємо шукати. У корчиках також я побачив і козарика, хтось говорить підосіновик, під березник, у нас тут і берези, бачите, ось тут. Кожен по-різному, ну, у нас кажуть на них козарики. Ми теж його заберемо, тому що вони теж їстивні гриби, які ми любимо збирати і їсти. У лісі вже починає темніти помалесенько, але грибики все рівно нам попадаються. Дивіться, який красивий грибочок підгрижений, шапочку підгризли мишки. Настільки він, видно, був дуже смачний, що вони поїли і втекли. Ось такий красивий грибочок. Підходить.
до нас, щоб ми поставили його у кошечок. Подивіться, який красунчик. Подивіться, який няшний грибочок. Який красавчик. А, я як побачив його, мене аж серце оніміло. О, дивіться, як хрускає. Подивіться, який великий. Просто шикарний, да, малиш? Красивий грибик? Малиш? Малиш. Ой, чим взагалі прикольний. Такий грибочок. Дідька шапка в нього класна. Такий твердющий. У мохові. Опачки. Я бачу ще один. Да, ой. Подивіться. А тут два. Ха-ха. Дивіться, молоденькі два. От один. І другий. Три грибочки. На одному місці. Красиві такі. Я думаю, щоб ви оцінити таку красоту. Да? Дивіться, які вони красиві. Вони дошикарні вообще. Свіженькі, новонароджені. Любимі наші грибочки. Друзі, ось такий получився у нас сьогодні коротенький, цікавий похід. Я ще хочу вам показати, як ми взагалі сушимо гриби, от, щоб потім закривати собі у баночки там, і потім чи продаємо, чи роздаємо, чи їмо, на зиму лишаємо. Ось таким способом ми іменно робимо це. Ми не сушимо на печах, ми сушимо на сонці, ми сушимо на блясі, тому що на блясі воно набагато гарніше висохає і гриби стають біленькі. На печі, де є сильний вогонь або дуже жарко, вони просто чорніють. Тому найкращий спосіб – це сушити їх на вулиці, коли денне світло, денне сонце прогріває їх і просушує. Так що, друзі, сьогодні вийшов ось такий похід. Знайшов я небагато грибиків, так як вони кидаються, я бачу, що вони кидаються, значить вони ще будуть. Ми будемо ще йти, шукати і радуватися ось такою природою і нашими чудовими грибочками. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Селянин, всім до зустрічі, всім пока.